Нас почули і побачили. Завершила роботу найпотужніша туристична виставка в світі – ITB Berlin. Вона об'єднала 187 країн з 5 континентів світу. Участь у цьому заході – один із кроків до покращення міжнародного іміджу столиці Буковини і приваблення інвестицій до міста, впевнені представники чернівецької делегації. Яка користь такого представництва та що найбільше цікавить європейських туристів в Чернівцях, розкаже Юлія Задорожняк. Для чернівців результатом такої виставки є десятки ділових зустрічей, налагодження туристичних контактів та приваблення до нашого міста нових туристів. Учасник цьогорічної виставки, голова комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Андрій Брязкола розказує, чернівцями на цьому заході зацікавились австрійці. Зокрема, говорили про авіасполучення з нашим містом. Контакти передали директору аеропорта Чернівецького і вже в подальшому він буде вести розмову. Європейці зацікавлені в розширенні кордонів та прагнуть нових яскравих вражень. Тому завдання туристичного сектору нашого міста – створити для них всі умови. Натомість чернівці отримують додаткові надходження до бюджету. Окрім цього, відвідувачі виставки активно цікавились чернівецькими культурними подіями, адже тут заходи на будь-який смак – День вишиванки, Свято Маланки, Золоті оплески Буковини та Меридіан Чернівці. Відділ туризму розробив брошуру, де зібрані всі події нашого міста, основні події за 17 рік. І саме ця брошура, вона була найбільш активною, найбільше люди її розбирали, в зв'язку з тим, що це саме та причина візиту в наше місто. Також туристи хочуть в Чернівцях кемпінгове містечко, каже Андрій Брязкало. Це дуже активний і дуже популярний вид відпочинку в Європі. Першою пропозицією моєю на сесії буде виділення земельної ділянки спеціально для того, щоб облаштувати кемпінгове містечко, підвести туди електропостачання, підвести воду, тобто, щоб воно було повноцінне, функціонувало і дало, напевно, що нових, інших трошечки туристів. Виставка відображає основні тенденції розвитку міжнародного туризму. А для того, аби привабити увагу до свого стенду, учасники пропонують національні смаколики та долучають митців. Емоції. Людям потрібні емоції. А для краще через талант, через музику вони яскравіше передаються. Тому надалі чернівецький стенд буде яскравішим та музичнішим. Окрім цього, делегація налагодила контакти з діаспорою України в Німеччині, аби стимулювати туристичну співпрацю між європейцями та чернівчанами. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.